Вітаю вас. Скільки треба відчинити дверей для того, щоб досягти справжнього успіху, особливо коли за тобою ніхто не стоїть? Запитаємо у Фоми з Мандрів. Сергій Фоменко, лідер гурту Мандри. До того, як стати відомим та популярним музикантом, він кілька років мандрував автостопом, працював двірником, гардеробником, працівником сцени та радіоведучим. Ваша творчість є дуже цікавою і самобутньою. Ви щось закінчували? Я навчався в музичній школі, і я її не закінчив. А через певні сімейні обставини, через переїзди. Але у вас високий музичний рівень. Так, але цей рівень, він є практичним. Я виходив з гітарою і співав на вулицях. І в якийсь час, коли я вже закінчив школу, коли я залишився один в житті, і мені треба було якось заробляти гроші, і я також підробляв тим, що виходив на вулицю і грав, що називається, на капелюх. А коли ви почали писати пісні? Пісні я почав писати все зі школи. Коли були дуже нецікаві уроки, я не любив хімію, наприклад, то я любив там пописати якісь вестерни або, ну, я їх так називав, то пісні про ковбоїв чи щось іще. Повертаючись до вулиці, вона стала одним із найголовніших ваших вчителів, так? Ну, у мене не було ніякого вибору насправді, бо мені було 15 років, коли померла мама моя, і для мене це був дуже серйозний шок, але ситуація сталася такою, що це як, якщо ти хочеш плавати, то стрибай у річку і пливи. Або ти потонеш, або ти навчишся плавати. Але вулиця – це є зріз життя справжнього. Да? І завжди приємно вийти, відкрити двері, вийти на вулицю і вдихнути справжнє повітря справжнього життя. Це дуже важливо і для творчості, і для потенціалу, і для, що називається, для творчого лібідо, скажімо так. Сергію, бути собою для вас – це бути… Людиною трошки легковажною, трошки авантюрною, трошки безстрашною. Такий мій характер. Ну і нарешті, що все-таки треба робити для того, щоб досягти своєї мети? Дорогу здолає той, хто по ній іде. І двері відчиняються тим, хто в них стукає і прагне зайти. І багато треба відчинити дверей? Насправді це дуже довгий коридор. Це дуже довгий коридор і дверей безліч. Як тільки ти відкриваєш чергові двері, з'являється далі перспектива на інші. І в якийсь момент стає цікавим сам шлях, а не які будуть двері.